4 грудня 2020 року. Перша річниця страшної пожежі в будівлі коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Загалом вигоріло 4 тисячі квадратних метрів. Унаслідок займань загинули 16 людей. Одне з найбільш актуальних і гострих питань, яке досі не вирішене – хто візьме на себе відповідальність за подальшу долю пам'ятки архітектури на Троїцькій, 25. Напередодні в облдержадміністрації відбулася нарада за участі заступника міністра освіти і науки України Ігоря Гарбарука та голови Одеської облдержадміністрації Сергія Гриневецького. До визначення господаря постраждалої будівлі ще дуже далеко. Головний камінь спотикання – позиція Національної академії наук України. Наше завдання – закарбувати в пам'яті те, що сталося, зробити висновки та не допускати, щоб такі трагічні випадки повторювались. Спільними зусиллями робити все для того, щоб навчальні заклади були забезпечені необхідним для гасіння пожежі обладнанням, щоб персонал та здобувачі освіти були навчені, як діяти, і мали практичні навички первинної локалізації вогнища до прибуття пожежників. Головне завдання – в постраждалої будівлі має з'явитися єдиний власник. Ефективний власник, який візьме на себе відповідальність за будівлю та не буде за принципом «моя хата з краю» робити вигляд, що ці проблеми його не стосуються. Не буде ховатися за офіційними листами та бюрократичною тяганиною, виправдовуючи власну бездіяльність. Не буде свої дрібні комерційні інтереси ставити вище загальнолюдських та державних і намагатися виторгувати собі щось додаткове, користуючись ситуацією. Общее понимание со стороны Министерства образования есть таково, что Национальная академия наук должна передать это в Министерство образования и науки, а Министерство образования и науки предлагает отдать это городу. Учитывая, что это городская территория, центр города, памятник архитектуры, и город мог бы, не нарушая, так сказать, архитектурные традиции, восстановить это здание, используя для своих целей. Мне приемлема такая позиция Министерства образования, но Национальная академия наук требует возмещения 6 тысяч квадратных метров. Губернатор пообіцяв перевірити стан іншої нерухомості – будівель земельних ділянок, що належать Національній академії наук України. Гриневецький сподівається, що академіки зменшать свої апетити.